вечора. В ефірі новини на ЮА. Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. Сьогодні відбулася зустріч голови Миколаївської обласної державної адміністрації Олександра Стадніка з народними депутатами та обранцями місцевого рівня, мерами міста. Галицинівська об'єднана територіальна громада може приєднатися до Шевченківської. На стіні 4-ї гімназії встановили меморіальну дошку загиблому бійцю в зоні проведення антитерористичної операції. Пресу не запросили. Зустріч керівництва області з народними депутатами та обранцями місцевого рівня, мерами міст, мали провести за закритими дверима. Але представники ЗМІ в залі таки були. Першу зустріч у такому складі, коли в одній залі зібрались керівники області, народні депутати від Миколаївщини, мери та депутати місцевого рівня, анонсували закритою від преси. Вчора журналісти з власних джерел дізналися про це засідання, яке відбувається за участі і народних депутатів, і міських голів, голів територіальних громад. Ну, вони займають публічну посаду, і такий захід повинен відбуватися відкрито. Але коли я спитав, так коли ж буде анонс, бо журналісти вже знають, а захід не анонсується, прес-служба облдержадміністрації, співробітниця нам повідомила, що захід буде закритого характеру, це пряма мова, і не передбачена присутність журналістів. Вкотре журналісти Миколаєва згуртувалися, прийшли, написали. Я написав листа голові облдержадміністрації, що ми будемо, в нас тут там редакційне завдання, в нас тут професійна діяльність. І нам ніхто ніяким чином не перешкоджав. І це мудре рішення. І коли ми прийшли тут починати облаштовувати все для прямого ефіру, голова ОДА зайшов, спитав, скільки вас буде, чи потрібні вам стільця, чи все нормально. Тобто він, в принципі, добрий знак, відреагував на критику дуже оперативно. За 13 хвилин до початку зустрічі прес-служба розмістила анонс, що засідання буде відкритим для засобів масової інформації. Вже по завершенні засідання керівник області Олександр Стаднік пояснив закритість заходу, необхідністю обговорити питання, не виносячи їх на загал. Ми не проти були вас. Я особисто просто переживав, щоб не було маніпуляцій перед ЗМІ, що почнеться «Ось знаєте, та ти поганий, ти не зробив, чи не буде конструктивно» і завалиться предмет зустрічі. Є комфортна обстановка. Керівник або той же працівник якогось підрозділу ніколи не скаже перед ЗМІ якусь проблематику, яка його турбувала кілька років. Він просто посоромиться. Хотілося лише, щоб просто було максимально відкрито, без утисків, робоча зустріч, яка дала максимально інформації. Ніна Булах, Юлія Кускова, новини на Суспільному, Миколаїв. Нова міжфракційна депутатська група та заява про вихід одразу 3 депутатів із однієї з фракцій. Як відбулась чергова земельна сесія Миколаївської міської ради у наступному матеріалі. Її анонсували на 10-ту годину. О 10:20 в залі присутній лише один депутат – Сергій Ісаков. Міський голова Олександр Сінкевич питає у депутата, чи справді початок сесії о 10-й. О 10:35 депутат міської ради Ігор Дятлов звертається до міського голови із пропозицією перенести початок сесії. Ми бачимо, що в залі відсутній блок Петра Порошенка, фракція «Самопоміч» і майже в повному складі відсутня фракція «Наш край». Можливо, депутатам 3 фракцій треба порадитись і прийняти якесь революційне рішення. Давайте, можливо, оголосимо перерву. Переносити початок сесії не довелось. О 10:45 в залі зареєструвалось 39 депутатів. До початку розгляду питань порядку денного слово надали депутату Анатолію Дюміну, який висловив бажання вийти з фракції «Опозиційний блок», як і його колеги по фракції Микола Пономарьов та Сергій Жайворонок. Ви знаєте, я вже 5-те скликання. Пройшов стільки партій. Ну як я можу сьогодні бути в опозиції до діючої влади? 86% миколаївців проголосували за Зеленського. Мої виборці кажуть: «Анатолій Григорович, до кого ви в опозиції? До нас?» Це було їх рішення. Голова фракції «Опозиційний блок» у Миколаївській міській раді Ігор Дятлов говорить, вихід з фракції 3 депутатів на зборах не розглядався та письмові заяви не надавались. На сьогодні у фракції «Опозиційний блок» 25 чоловік. Для прийняття рішення потрібно 13.
Я один з них. Тому ми розглянемо це питання. Ми запрошували Анатолія Григоровича. Після того стала відома інформація, щоб він взяв участь у засіданні нашої сьогоднішньої фракції. Анатолій Григорович на фракцію не прийшов. Міський голова Олександр Сінкевич говорить, напередодні місцевих виборів треба займатися питаннями життєдіяльності міста. Просто депутати вийшли з фракції. У них є якісь там внутрішні думки з приводу того, як рухатись далі. Втім, факт залишається фактом. Сьогодні нам залишилось, за попередніми даними, працювати від року до півроку. Тобто ми чуємо, що вибори будуть призначені на квітень. Я думаю, сьогодні треба свої політичні амбіції згорнути в трубочку і покласти у задню кишеню. Займатися конкретно питаннями розвитку міста та проєктами. Крім того, під час сесії Миколаївської міської ради міський голова Олександр Сінкевич зачитав звернення депутатів про створення нової міжфракційної депутатської групи. До неї увійшли 8 обранців від партії «Самопоміч» та «Блок Петра Порошенка». Займатись будуть не політичними питаннями, говорить керівник новоствореної групи Федір Панченко. Політично поділені фракції. Ми бачимо, що залишає бажати ліпшого. Робота міської ради. Тому виникла така ідея, щоб, відкинувши там політичні вподобання, координувати свої дії щодо розвитку міста, щодо важливих питань міста, не політичних питань. Сьогодні група з 8 чоловік не здатна буде вирішити жодних проблем і питань у міській раді. За умови, якщо ця депутатська група буде вирішувати питання спільно з якимись фракціями, це можливо. Загалом на земельній сесії депутати розглянули менше сотні питань з 720 у порядку денному. Решту перенесли на наступне пленарне засідання, яке відбудеться 3 жовтня. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. На території Галицинівської об'єднаної територіальної громади відбуваються громадські слухання. Привід приєднання до Шевченківської об'єднаної територіальної громади. Голова Галицинівської ОТГ Іван Назар говорить, ідея об'єднання з будь-якою іншою громадою для нього не зрозуміла. Взагалі-то є перспективний план розвитку, який затверджений у 2015 році Міністерством регіонального розвитку, де чітко написано всі розбудова цього нашого місцевого самоврядування, і де всі громади, які об'єдналися, на слідчий момент задоволені. Комусь щось десь, як здумалося об'єднатися Галицинську Шевченківську громаду, я, наприклад, проти цього, тому що ми 3 роки ставали на ноги, ми встали на ноги, запрацювали наш механізм, за цим працювала наша громада, а та громада, яка не запрацювала нормально, яка має можливість так само працювати, як і Галицинська громада, вони хочуть приєднати бідних до багатих, замість того, щоб заставити бідних працювати, а не кормитися за рахунок багатих. Що ми змогли, а вони не змогли. Бюджет Галицинівської ОТГ – 126 мільйонів гривень, Шевченківської – 112. Іван Назар каже, успішність громади досягається не тільки грошима. Треба просто людям поміняти своє відношення до роботи, своє відношення до питання. Просто треба працювати, а не жити за рахунок когось. Олена Школярова живе в Галицинівському 3 роки, працює у соціальній сфері. Жінка також проти об'єднання. Говорить, це створить незручності пільговим категоріям населення. Укрупнення одиниці дасть негативний результат, тому що, на прикладі своєї роботи, люди, які отримують різні види допомог і оформляють у нас, їм прийдеться їздити на дуже великі відстані для того, щоб оформити державні допомоги, взяти якісь довідки. Це не всі можуть, особливо пенсіонери, інваліди, в яких і пенсії маленькі, і здоров'я немає для цього. Чим більше укрупнення, тим більше район і менше доступності до людей. Ми зателефонували голові Шевченківської об'єднаної територіальної громади Тетяні Шакуновій та запитали її думку щодо можливого об'єднання. Нас об'єднували з Галицинове. Проти. Ми хочемо функціонувати самостійно. Я за те, щоб ось наші громади функціонували і дооб'єднувалися по перспективному плану, який був схвалений у 2015 році. Громадські слухання триватимуть на Галицинівщині 2 дні. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Меморіальну дошку загиблому в зоні проведення антитерористичної операції бійцю Євгену
Нетьосову встановили на стіні 4-ї гімназії. На території гімназії збираються учні, рідні загиблого та ветерани. Гімн – хвилина мовчання. Яким був колишній учень, розповідає його вчителька математики, а зараз директорка 4-ї гімназії Тетяна Тубальцева. Ну, чомусь я до сих пір його пам'ятаю, і пам'ятаю таким маленьким, скромним, білявим хлопчиком, який завжди сидів на третій парті від дверей, був дуже скромним, в нього був відкритий, допитливий, добрий погляд. Женя дуже був вічливим, завжди спілкувався зі своїми однокласниками, був приємним, дружелюбним. Навчався, як і всі інші дітки, на доброму рівні. Євген Нетьосов 1983 року народження, загинув на сході країни у 2016-му. Командир бойової машини, боронив суверенітет та територіальну цілісність країни у складі 54-ї окремої механізованої бригади. Коли почалась мобілізація, не вагався, говорить матір сержанта Надія Нетьосова. Коли він отримав повістку, Збройні сили прислали, військовий комісаріат, то він не відмовився, захищав свою батьківщину. Спершу півроку він був на Шерлані, там дуже, ви знаєте, тяжкі умови були. Важко говорити про війну, ну він виконав свій обов'язок. Серед присутніх – ветерани антитерористичної операції. Я вважаю, що такі мероприятия треба робити, щоб люди бачили, де вчилися наші герої. Треба, щоб їх поважали, і треба це їх вибір. Вони пішли туди самостійно, загинули за країну, за те, що ми зараз тут знаходимося і вільно спілкуємося над Миколаївщиною, мирне небо. Вони віддали своє життя. Це потрібно робити, щоб діти бачили і знали, що є такі люди. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У Національному університеті кораблебудування імені адмірала Макарова стартувала 10-та міжнародна конференція, присвячена інноваціям у кораблебудуванні та океанографії. До неї долучились 400 учасників з України та 30 іноземців. Приурочили захід до Дня кораблебудівника. Триватиме конференція 3 дні. Ця конференція унікальна тим, що дуже багато цікавих доповідей, актуальних, які розкривають сутність сьогоднішніх проблем суднобудування, вказують перспективи його розвитку. Ця конференція містить, запланувала 2 круглі столи. Ми такого ніколи ще не організовували, причому ці 2 круглі столи присвячені дуже важливим напрямкам майбутнього, найближчого розвитку нашого суднобудування. Це створення науково-дослідних суднень, це створення муніципальних судноплавних компаній і так далі. Це дуже гарна можливість і не тільки для наших викладачів, а й для студентів. Їх цього разу на конференцію приїхало дуже багато. І ще ми сподіваємося на технічну співпрацю з вашим університетом. Це одна із цілей нашого візиту. Ми дуже вдячні за запрошення. На цьому у мене все. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось.